Україна чітко переконана, що може перемогти, як і кожен тут. Така заява пролунала від очільника Пентагону Ллойда Остіна на засіданні 40 країн, присвяченому обороні України. В обговореннях, які пройшли на німецькій військовій базі «Рамштайн», взяли участь посадовці країн-членів НАТО та партнерів. Про оборонні здатності України та допомогу Києву США держсекретаря Блінкена розпитували на Капітолійському пагорбі сенатори. За всіма цими подіями стежить моя колега Юлія Ярмоленко, яка прямо зараз приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю. Вітаю, Наталя. Юлю, під час засідань союзників щодо оборони України в Німеччині пролунало багато гучних і красномовних заяв на підтримку України. Яких конкретних результатів було досягнуто? Знаєш, Наталя, напевно, найбільшим оголошенням практичним сьогодні є виділення Німеччиною 50 протиповітряних танків «Гепард». Це потужна зброя, якої раніше Німеччина не дуже воліла надавати Україні. Знову ж таки, пролунала ця заява сьогодні саме на цій конференції, скликаній американським очільником Пентагону Ллойдом Остіном. І також же Ллойд Остін повідомив про те, що Канада буде надавати додаткові броньовані автомобілі України, що Велика Британія оголосила напередодні, що буде надавати додаткові протиповітряні можливості. Тобто рішення продовжують надходити. Що сьогодні також було важливо на цій конференції в Німеччині, те, що на ній союзники і партнери розробляли план і на коротку перспективу, і на середню та довшу перспективу для того, щоб дійсно допомогти Україні, щоб допомога була безперебійною, і саме український міністр оборони, також Олексій Резніков, був присутній. Він, власне, провів брифінги для союзників і партнерів для того, щоб дійсно вони знали з перших вуст, що потрібно Україні найперше. І від Ллойда Остіна ми також почули важливу заяву. Він сказав про те, що безумовно у України є надзвичайна підтримка. Чого у України зараз немає, це часу. Часу на роздуми. Тому допомога, яка надходить, має надходити і безперебійно, і дуже швидко. Давай послухаємо його заклик до союзників і партнерів. But we don't have any time to waste. Ми не можемо гаяти часу. Сьогоднішній брифінг чітко показав, чому наступні тижні будуть настільки критично важливими для України. Тож ми маємо рухатися зі швидкістю війни. Я знаю, що усі лідери сьогодні залишають цю зустріч налаштовані як ніколи підтримати Україну у її боротьбі проти російської агресії і звірств. Знаєш, Наталю, у Ллойда Остіна сьогодні також запитали, що він мав на увазі напередодні, коли сказав, що хоче, щоб Росія була слабшою, щоб вийшла з цієї війни слабшою. Він сказав, що це очевидно, що мета взагалі зараз західних союзників зробити так, щоб у Росії було менше можливостей у майбутньому здійснювати такі напади, таку агресію проти своїх сусідів. І, власне, через це увесь світ об'єднався для того, щоб у Росії не було таких можливостей. І Ллойд Остін також сказав, що уже з того, що відбувається, Росія зазнає втрат і людських, і також матеріальних, і у Росії не буде таких можливостей через санкції відновити ці втрати, яких вона зазнала, зокрема матеріальних, на полі бою. Юрю, ти на початку згадала про те, що очільниця німецького Міноборони Ламбрехт оголосила, що Німеччина надасть Україні системи «Гепард». Що означає це рішення для України? Що ще ми почули від очільниці Міноборони? Це насправді дуже серйозне рішення, тому що ми знаємо, що Німеччина відмовлялася надавати певні види озброєння, взагалі озброєння на початку, коли Росія тільки розпочала цю війну проти України повномасштабно. Тепер ми бачимо, як змінюється бачення. Хоча, коли запитали у міністерки оборони німецької про те, чому було змінено рішення, вона сказала про те, що насправді Німеччина завжди була така позиція. Вони говорили, що будуть робити те ж саме, що роблять союзники, тобто будуть робити всі будуть здійснювати допомогу у координації із союзниками. І коли, сказала вона, вони побачили, що інші країни надають такі системи, то Німеччина здійснила теж це рішення. Ще один важливий момент, на якому наголосила вона сьогодні, вона сказала про те, що на цій конференції також союзники говорили про середню і довгу перспективу підтримки України. І в цьому контексті вони також будуть працювати разом. І Німеччина, і Сполучені Штати, і усі інші союзники, які зібралися сьогодні на конференції. Давай послухаємо її мову. Ми завжди ухвалювали наші рішення у консультації з союзниками. І щойно стало зрозуміло, що інші нададуть певні системи, ми їх підтримали. Ми також узгодимо, як організувати нашу доставку ще більш координованим чином в майбутньому.
Адже мета цієї конференції – доставити швидко, але також переконатися, що українська армія у змозі захистити себе і своє населення у найближчій довгій перспективі. Юлю, а держсекретар Блінкен, який щойно повернувся з Києва, сьогодні на слуханнях Сенатського комітету з міжнародних відносин звітував про американську допомогу Україні у протидії російській агресії. Що почули сенатори від Блінкена? Чи отримують від США, на його думку, українці те, чого просять? Знаєш, Наталю, спершу Ентоні Блінкен розказав дійсно про свої враження від відвідин Києва. Він сказав про те, що очевидно стає, що українці принаймні виграли цю битву за Київ. І він, зокрема, наголосив на тому, що він надзвичайно був вражений і тим, як українці борються, і їхньою хоробрістю. Що ж стосується взагалі допомоги Сполучених Штатів, у нього сенатори конкретно запитали, чи дійсно Сполучені Штати надають Україні те, чого українцям потрібно. І Ентоні Блінкен сказав коротко так. І також він пояснив, що Сполучені Штати почали надавати Україні військову допомогу ще до того, як Росія здійснила цей повномасштабне вторгнення. І, як він сказав, зараз Сполучені Штати продовжують бути на постійному контакті із українською владою для того, щоб дійсно зрозуміти, які є потреби зараз і надати саме те, що потрібно. Він також сказав, що зараз змінюється характер війни і тому усі західні партнери, які допомагають Україні, теж мають адаптуватися. І саме це було головною метою цієї конференції, яка відбулася у Німеччині. Давай послухаємо пряму мову держсекретаря Ентоні Блінкена. For every tank that the Russians have had in Ukraine. На кожен танк, який росіяни мали в Україні, ми разом із 30 союзниками і партнерами змогли надати 10 протитанкових систем. На кожен літак, який росіяни направили у повітряний простір, 10 тих чи інших зенітних боєприпасів. Але характер війни на сході та півдні України змінюється. Вони адаптуються, маємо пристосуватися і ми. Міністр Остін у Німеччині разом з представниками, здається, 40 країн, зосереджені на тому, щоб переконатися, що ми або самі надаємо, або знаходимо країни, які можуть надати українцям те, чого вони потребують. Юрію, Блінкена також питали про плани відновлення американської дипмісії в Україні. Що нам відомо на цей момент? Знаєш, Наталю, Ентоні Блінкен сказав про те, що дійсно Сполучені Штати дуже хочуть повернути своє представництво, свою дипмісію до Києва. Цього ж тижня очікується, що американські дипломати почнуть повертатися до України. Після цього, сказав Ентоні Блінкен, дипломати американські будуть робити усе можливе для того, щоб зрозуміти, яким чином можна відновити роботу американського диппредставництва саме у Києві, українській столиці. І він сказав, що сподівається, це станеться абсолютно скоро. Юрій, ще така важлива тема, яку ми не можемо оминути. Президентка Молдови після вибухів у Придністров'ї закликала засідання Вищої ради безпеки. Чи слідкує за цією ситуацією Вашингтон? Так, Наталю, безумовно, стежить за цією ситуацією. Сьогодні про це питали у очільника Пентагону Ллойда Остіна. Він сказав, що дійсно вони і змістили свій фокус і стежать за тим, як розвиваються події у Молдові. На цей час він не може сказати більше ніякої інформації. Однак, звісно, мета, щоб взагалі воєнна агресія російська не поширилася на більші території. Тому це є абсолютний фокус, і американський, і Білий Дім, і Пентагон стежать за тим, як розвивається ця ситуація. Дякую, Юлю, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко з Білого дому.